75 українських бійців загинули, ще 400 отримали поранення, і це з часу оголошеного перемир'я. Такі цифри озвучив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Ангелою Меркель у Берліні. Яценюк наголосив, мінські угоди повинні виконуватися. Це повне припинення вогню, відведення військ та проведення виборів на Донбасі. Уряд, парламент і президент України готові цьому сприяти, але влада має на сході має бути обрана легітимним шляхом. Вибори повинні відбутися за українським законодавством і згідно стандартів ОБСЄ. Ми вважаємо, що Мінськ повинен виконуватися, і це на даний момент єдина дорожня карта по деескалації ситуації і по мирному врегулюванню цього конфлікту. І все залежить зараз від Росії, чи Росія готова до миру і стабільності в Європі, чи вона не готова до цього.